Добрий день, шановні інтерни дитячі анестезіологи. Сьогодні ми з вами поговоримо про місцеві анестетики та ад'юванти. Багато корисної інформації з регіональної анестезії і з інших тем можете знайти на цьому сайті. Це персональний сайт Володимира Сергійовича Фесенка. І в тому числі матеріали цієї лекції, вони побудовані на тій інформації, яку він збирав, аналізував багато років. Спочатку ми поговоримо про механізм дії, скажемо, що таке диференційний блок, як виникає ефект мантії, розглянемо хімічну класифікацію, фармакодинаміку місцевих анестетиків, скажемо про поверхневу анестезії, препарати та особливості проведення. Зупинимося на фармакокінетичних особливостях місцевих анестетиків, на розрахунку доз та концентрації. Особливу увагу ми звернемо на ускладнення від місцевих анестетиків, особливо на системну дію. Розглянемо протокол ліпідної ресуситації, порятунку. І наприкінці зупинимося на ад'ювантних препаратах. Так, механізм дії. Всі ви знаєте, що місцеві анестетики блокують натрієві канали, стінки нервів, в багатьох інших клітинах. Але на ці натрієві канали вони діють зсередини клітини. І для того їм потрібно спочатку проникнути всередину клітини. Для того, щоб проникнути через ліпідний бісловий клітинної мембрани, є умови, які прискорюють додавання соди натрія гідрокарбонату, прискорює проникнення місцевих анестетиків до клітини. Тому вони прискорюють додавання соди, прискорює початок дії місцевих анестетиків, але якщо додати його забагато або зарано, то може утворитися осуд. Також додавання соди трохи менш болісною робить ін'єкцію місцевого анестетика. Приблизно такий ефект також дає підігрів розчину місцевого анестетика. Стандартно додають приблизно 1/10 об'єму для анестетиків середньої тривалості дії. Але для таких анестетиків, як бупівакаїн, левобупівакаїн, співвідношення має бути 10 разів менше, тобто 0,1 мл на 10 мл анестетика. Тобто пам'ятаємо, що додавання соди прискорює початок дії, але можливо утворення кристалічного осуду, і вона може бути не тільки в шприці, а й в тканинах теж. І це може призвести до деяких неприємних моментів. Диференційний блок, ефект мантії. Пам'ятаємо, що існують різні типи нервових волокон, класифікують їх залежно від діаметру, наявності або відсутності мієлінової оболонки. І чим товше нервове волокно, тим швидше воно проводить імпульси. І різні нервові волокна відповідальні за проведення імпульсів різного типу. Коли ми проводимо місцеву анестезію, є основні два компоненти цієї анестезії – це сенсорний та моторний блок, наступає ще й симпатичний блок. От для сенсорного блоку потрібна менша концентрація місцевого анестетика, ніж моторного блоку. І міняючи концентрацію, підбираючи концентрацію місцевого анестетика, можна, наприклад, викликати сенсорний блок без моторного. Це такий стан називають диференційним блоком. У складі пучка нерва різні волокна розташовані приблизно в такому порядку. Ближче до периферії, до зовні, розташовані волокна типу Б, С, а ті волокна, які відповідальні за рух А, гамма, альфа, А, бета, вони більше всередині знаходяться. Це ще одна причина, чому місцеві анестетики в першу чергу викликають, якщо вона введена паранефрально, то вони спочатку блокують ці волокна, які відповідальні за сенсорне відчуття.
Тобто для практики важливо знати, що різні компоненти анестезії настають не одночасно, моторний блок настає найпізніше, і низькі концентрації місцевих анестетиків можуть взагалі не викликати моторного блоку. Особливо це видно з ропівокаїном. Ефект мантії. От зовнішні пучки блокуються, вони швидше, які йдуть до найближчих проксимальних ділянок. Тому, якщо анестетик введений от так от навколо нерва, то спочатку блокуються проксимальні ділянки і в останню чергу дистальні пальці, наприклад, на ногах. Якщо порівняти зі злаками, наприклад, нижчі листки злаків, вони відходять раніше. Точно так же, от всередині нерва є волокна, які йдуть дистальні ділянки кінцівок. Тому гілки нервів до більш проксимальних ділянок кінцівки також відходять раніше. Але коли ми говоримо про місця введення анестетика, от в ідеалі ми б мали його ввести або от так от параневральна, або субепіневральна. І тоді ефект мантії буде видний. Але якщо воно вводиться інтраневрально, всередину нервового пучка, то тоді, звичайно, ті волокна, які дистальніше йдуть, вони блокуються в першу чергу, тому навпаки, спочатку заблокуються дистальні ділянки. Але що назвати інтраневрально? От у нас нерв покритий епіневрієм, а кожен пучок в цьому нерві, нервового волокна, воно ще покрите ендоневрієм. А які такі нерви, наприклад, от сідничий нерв, підколінній ямці, де воно ділиться на нервус тібіаліс і паранеус комуніс, вони ще наче розділилися, але мають таку загальну оболонку параневрій. І введення підпараневри, субпараневральне, це теж такий адекватний варіант введення. І так, для практики можна винести. Після переневрального введення анестезія проксимальних ділянок може настати раніше. Після інтраневрального введення анестезія проксимальних ділянок може настати пізніше. Але це не завжди так відбувається, тому що ці волокна ще вони міняються, пучки переплітаються між собою. Хімічна класифікація місцевих анестетиків. Місцеві анестетики мають таку ліпофільну ароматичну голівку, гідрофільні такі ніжки, і є така проміжна частина, його називають ще шия. Оця структура проміжної частини може бути естерною, а може бути амідною. Тому існують дві групи місцевих анестетиків – естерні і амідні. Для того, щоб легше запам'ятати, до якої групи відноситься анестетик, є таке правило «Ай». Якщо в назві місцевого анестетика до слова «каїн» є буква «І», то зазвичай цей анестетик відноситься до групи амідів. Якщо «І» немає, то до естерів. І так, естерні анестетики. Тут першим стоїть міжнародна назва, а далі я перелічила ті назви, фірмові назви, за якими вони зазвичай на практиці використовується. Прокаїн. Це наш препарат Новокаїн. Досі є використання. Хлоропрокаїн під назвою Незокаїн він був. Кокаїн, взагалі, це перший місцевий анестетик, натуральний препарат. Прокаїн був першим синтезованим місцевим анестетиком. Тетракаїн досить потужний анестетик, в радянські часи ми довго їм працювали, під назвою дікаїн він був у нас, але досить токсичний. І бензокаїн, під назвою анестезін, амерікаїн, цей анестетик дуже щільно фіксується, швидко фіксується до тканин, тому в основному використовується для аплікаційної анестезії. На сьогодні найбільше синтезується препаратів з групи амідів. Артікаїн під різними назвами улюблений стоматологів. Мезокаїн, він був у нас під назвою Трімікаїн. Багато препаратів лідокаїну,
прилокаїн, непівокаїн, етідокаїн, бупівокаїн, ропівокаїн, левобупівокаїн – це все амідні анестетики. Естерні анестетики гідролізуються плазмовою холінестеразою з утворенням параамінобензойної кислоти. І ця параамінобензойна кислота може бути причиною алергічних реакцій, і вона є практично вітаміном, можна сказати, для мікробів. Метаболізм естерів відбувається в тканинах і в плазмі крові, а метаболізм амідів відбувається в печінці. Ну, тут наведені хімічні формули різних амідних анестетиків. Переваги амідних анестетиків перед естерними: розчини більш стійкі, не утворюється параамінобензойна кислота при метаболізмі, і алергії практично не буває, це казуїстичне рідке явище. Ну, якщо буває, то в основному на консерванти і стабілізатори, парабени або сульфіти. Фармакодинаміка. Є класифікація за швидкістю настання блоку. Якщо при блокаді нервів блок настає до 5 хвилин, то швидке настання з такими анестетиками, як хлоропрокаїн, лідокаїн, прилокаїн, ліпівокаїн, етідокаїн і артікаїн. І повільне настання, що довше, ніж 10 хвилин, це прокаїн, бупівокаїн, левобупівокаїн, ропівокаїн. Хоча з ропівокаїном сенсорний блок може настати і за 5 хвилин, і тетракаїн. Є класифікація за тривалістю дії блоку. При провідниковій анестезії коротким називають до 1 години, це прокаїн, хлоропрокаїн, артікаїн. Середньої тривалості лідокаїн, прилокаїн, непівокаїн. І довше ніж 4 години, це тривалої дії тетракаїн, етідокаїн, бупі, левобупі і ропівокаїн. Трохи характеризуємо окремі препарати. Новокаїн досі є у використанні. Зустрічаються анестезіологи, практично вони використовують, але хірурги досі в операційний вводять 0,25% новокаїн. Це найдешевший, найдоступніший, найменш токсичний анестетик. Зазвичай токсична сила дії новокаїну береться за одиницю, всі інші анестетики порівнюються з ним. Але досить незручний тим, що при тривалості дії приблизно 45 хвилин, 15 хвилин йде на латентний період. Досить часто він спричиняє алергічні дерматити і дуже нестійкі в розчинах і вовнищі запалення. Лідокаїн. Він досить займає міцні позиції на ринку. Він відносно дешевий, доступний, швидко наступає дія, середньої тривалості. Він дуже гарний для блокади сплетень. Проблеми, які виникали з розчинами лідокаїну, були в основному пов'язані його з системною токсичною дією. Річ у тому, що випускається в розчинах з концентрацією 2% і 10%, ампули дуже схожі і дуже часто плутають ці ампули, і внаслідок чого настають такі навіть літальні випадки. Прилокаїн. Цей анестетик ідеальний для внутрішньовенної регіональної анестезії Бієровського блоку, тому що дуже швидко фіксується до тканин, але кубічний ефект – це м'яка гемоглобінемія. І при дозі для дорослого більше ніж 600 мг, зазвичай м'яка гемоглобінемія проявляється уже ціанозом. Протипоказаний для вагітних, тому що м'яка гемоглобін може проникати до плода. Ось рівні м'яка гемоглобіну в відсотках і які бувають клінічні прояви. Навіть тяжка гіпоксія до смерті може бути. Антідотом в таких ситуаціях, які допомагають, це метилен лисиній. Артікаїн – улюбленець стоматологів. У нього є в хімічній структурі деякі особливості. Він амідний анестетик, але замість бензольного кільця у нього є тіофенове кільце, і він має таку естерну групу. Артікаїн дуже швидко починає діяти. Тривалість дії
бази констриктором може бути декілька годин, добре проникає до кісткової тканини, добре працює в ділянках запалення, в гнійних ділянках. Він погано проходить через плаценту і до грудного молока, швидко руйнується в крові, досить нетоксичний анестетик, тому дуже зручно. Група піпікол оксалітиди – це теж амідні анестетики. Сюди відносяться бупівакаїн, робівакаїн і лівобупівакаїн. Бупівакаїн – це рацемічна суміш правоповертаючої і лівоповертаючої двох ізомерів. Робівакаїн і лівобупівакаїн – це лівоповертаючі ізомери. Деякі ліки містять тут хіральні молекули, здатні мати дзеркальне відбиття. Такі пари молекул звуться енантіомери чи оптичні антиподи. І дія на організм може цих енантіомер відрізнятися. Наприклад, адреналін – це теж рацемічна суміш двох ізомерів. І фактично, коли ми вводимо таку рацемічну суміш, це схоже на те, що ми вводимо два різних ліки. Бупівакаїн – це, я вже сказала, суміш право-лівоповертаючих ізомерів. І правоповертаючі ізомери, вони більше впливають на м'якар, тому більш токсичні. Лівоповертаючі ізомери менш токсичні, може бути трошечки менш потужними, але менш токсичні – це лівопівакаїн та ропівакаїн. От порівняння токсичності цих трьох препаратів. Тут доза в мікрограмах на кілограм. І які токсичні ефекти, в яких дозах вони викликають. І ви можете бачити, як судому, як артеріальну гіпотензію, апноє і шок викликають менші дози бупівакаїну порівняно з лівобупівакаїном і ропівакаїном. І тут показана відносна токсичність бупівакаїну. В менших дозах лівобупівакаїн займає десь там середню позицію і найменш токсичний ропівакаїн. Але і потужність в менших дозах бупівакаїн дає той самий ефект, що для чого потрібна більша доза лівобупівакаїну і ропівакаїну. Бупівакаїн на нашому ринку є під різними назвами. На сьогодні є маркаїн під назвою бупівакаїн, лонгокаїн, був іще анекаїн, букаїн. Є ще новітні такі от ліпосомальні форми бупівакаїну. Два різних препарати – експарель і сабербупівакаїн існують. Це новітні технології, створені для того, щоб продовжити дію препарату. Вони повільно вивільняються в організмі, тому тривалість дії може бути декілька діб. От фармакокінетичний профіль звичайного бупівакаїну після введення буквально от перші 3-4 години концентрація найвища в крові, а потім потихеньку воно знижується. Тоді я ліпосомальний бупівакаїн, от експарель, тримається в високих дозах, високої концентрації в крові ще довгий-довгий час. І те саме фармакокінетика сабербупівакаїну. До трьох діб досить високої концентрації в крові. Але це означає, що токсичність теж загрожує весь цей час. І ліпосомний бупівакаїн, можна його структуру порівняти з гранатом, де от є зовнішня загальна оболонка і такі от секції, де молекули сховані ще в додаткових оболонках, саме тому воно дуже повільно вивільняється. Годиться для інфільтраційної анестезії, хірурги його використовують, але при блокаді нерву тривалість його не відрізняється від звичайного бупівакаїну, але вартість 100 разів дорожча. Лівобупівакаїн є під назвою кірокаїн і під різними іншими фірмовими назвами. Це лівоповертаючий ізомер.
менш токсичний як для ЦНС, так і для серцево-судинної системи, тому можна застосовувати дещо вищі дози порівняно з бупівакаїном. Особливо це можливо актуально там, де ми є потреба в високих дозах. Наприклад, коли ми блокуємо сплетіння нерви без ультразвуку, або у маленьких дітей при фасціальних блоках. Ропівакаїн, теж лівоповертаючий замер, на нашому ринку є під назвою Наропін. Це на сьогодні є золотим стандартом епідурального знеболювання пологів в цивілізованих країнах. Якщо 70-х до 90-х років цю позицію міцно займав бупівакаїн, слабкий розчин з додаванням адреналіну і фентанілу або суфентанілу, на сьогодні цю позицію займає ропівакаїн без додавання, без адювантів. І так, ропівакаїн. Початок сенсорного блоку дуже швидкий, такий як з лідокаїном. Початок моторного блоку, як з бупівакаїну, за тривалістю дії не уступає бупівакаїну, за кардіотоксичністю тричі безпечніший. І він ще звужує судини на місці введення, тому не потрібно додавати до нього вазоконстриктор. За селективністю дії йому немає рідних і дуже зручний для знеболювання пологів. Поверхнева анестезія. Це коли місцевий анестетик наноситься або на слизові оболонки, або на шкіру. Тут наведені в таблиці препарати анестетики, їхні концентрації, форми випуску і для яких ділянок вони призначені. Взагалі для аплікаційної анестезії використовуються досить високі концентрації місцевих анестетиків. Це означає, що загроза системної токсичної дії зберігається. На жаль, зустрічаються і смертельні випадки аплікаційної анестезії, особливо у маленьких дітей. Наприклад, лідокаїн спрей в Америці заборонено використовувати у дітей до 12 років. Існують різні препарати для шкіри, для інтактної шкіри, для ран, для слізових оболонок. От крем Емва – це суміш лідокаїна з примокаїном на нашому ринку, він є. Але коли використовуємо для топікальної анестезії місцевої анестетики, треба дотримуватися інструкції даного препарату, наприклад, Емва. Крем треба наносити за годину до процедури і обов'язково має бути ця ділянка прикрита так от спеціальною плівкою. Важливо пам'ятати, що не всі місцеві анестетики придатні для поверхневої анестезії. Концентрації різні у різних формах. І ці форми дуже різні для шкіри, для слизових, і для інтактної шкіри, і для ран. МЛА, наприклад, призначена тільки для інтактної шкіри, тому дотримуватись інструкції треба обов'язково. Фармакокінетика. Концентрація в крові місцевого анестетика залежить від того, яким шляхом вона введена. Тут от показано, якщо ми навмисно, наприклад, ввели місцевий анестетик в судину, то одразу швидко наростає концентрація плазми, а потім потихеньку буде знижуватися. На другому місці по ризику підвищення концентрації в крові стоїть перитонзілярне введення і інтраплевральне введення. На третьому місці стоїть міжреберні блокади. Важко пояснити, але саме при цих міжреберних блокадах використання навіть слабеньких концентрацій місцевих анестетиків викликає системну токсичну дію. Далі йде у нас епідуральна анестезія, потім вже плексусні блокади і найбільш безпечним в цьому плані є підшкірне введення місцевого анестетика. З місця введення місцевого анестетика, звичайно, ми хочемо, щоб воно діяло на нерв, так? Але велика частина його попадає до системного кровотоку.
додавання вазоконстриктора може зменшити абсорбцію анестетика в системний кровотік, тобто зменшити ризик системної дії. Виникає багато проблем, коли обирають місцевий анестетик для вагітних. Чому ми боїмося? Ми боїмося в першу чергу, що місцевий анестетик пройде через плацентарний бар'єр і буде токсична дія на пліт. Тому треба брати наступні властивості місцевого анестетика до уваги. Місцевий анестетик для вагітних повинен мати якомога більшу здатність зв'язуватися з протеїнами крові. Наприклад, у артікаїна цей показник 95%, тому що пори плаценти пропускають вільну фракцію ліків. А великі молекули, там, де місцевий анестетик з молекулою того ж альбуміну, наприклад, вона через пори вільна не пройде. То артікаїна всього 5% – це вільна фракція. Тоді як у лідокаїна, наприклад, 64% пов'язано з вилками, зв'язано, а 36% – це вільна фракція. І для вагітних місцевий анестетик повинен мати якомога менш жиророзчинний показник. Чому? Тому що, окрім того, що через пори плаценти проникає, місцевий анестетик через плаценту може проникати просто шляхом дифузії крізь мембрану. І чим більш жиророзчинний препарат, тим швидше вона пройде крізь будь-яку мембрану, в тому числі через плацентарний бар'єр. І цей показник у артікаїна 17, у лідокаїна 46. Про прилокаїн ми вже сказали, через ризик медкемоглобінемії заборонено у вагітних. Місцевий анестетик взагалі не має тератогенної дії, не описана така дія. Організм плода може метаболізувати ще амідні анестетики, але не може метаболізувати естерні анестетики, тому амідні будуть більш безпечними. Якщо у вагітної немає протипоказів для додавання вазоконстриктора, то адреналін в концентрації 1 на 200 тисяч, в принципі, абсолютно безпечний для плода. І тут бачите співвідношення плазмової концентрації в крові матері та в повинній крові на момент народження. І подивитися, як прилокаїн проникає туди, і найменше проникає туди бупівокаїн. Особливості фармакокінетики у дітей. У дітей більше відносно вміст рідини в організмі, тому об'єм розподілу місцевих анестетиків, так як вони водорозчинні ліки, є більшим. І зміни в рідинних секторах організму впливають на цей об'єм дистрибуції. Зв'язування з протеїнами. У немовлят рівень протеїнів, з якими зв'язуються місцеві анестетики, нижчий. Це альбумін і кислий альфа-1-глікопротеїн. І тому вільна фракція виходить більша, тому вищий ризик системної дії місцевого анестетика. Після перенесених операцій підвищується у новонароджених, наприклад, рівень оцього кислого альфа-1-глікопротеїну, це частково захищає від токсичної дії місцевого анестетика, так як вона з ним зв'язується. Кліренс і елімінація. Кліренс місцевих анестетиків знижений, особливо у віці до 3 місяців. До рівня дорослих воно відновлюється до 8 місяців. Елімінація період на піврозпаду місцевих анестетиків у новонароджених та немовлят довший, ніж у дорослих, це теж підвищує ризик інтоксикації. Аміноаміди, ми вже сказали, що вони метаболізуються печінці, але активність цитохромів, які метаболізують амідні анестетики у новонароджених, вона ще недорозвинена. Один цитохром досягає норми у віці 9 місяців, а інший у віці аж 8 років. Естерні анестетики, активність плазмової холінестерази теж знижена у маленьких дітей, тому ризик інтоксикації естерними анестетиками теж буде вище. Розрахунок доз і концентрації місцевих анестетиків. Пам'ятаємо, як перевести відсоток розчину до
міліграмах в одному мілілітрі, помножуємо відсоток на 10 і отримуємо кількість міліграмів в одному мілілітрі. Максимальні дози, які рекомендовані, там, рекомендовано дотримуватись їх, для чого вони наводяться? Це не обов'язково вводити таку дозу, це та стеля, до якої загрозливо наближатись і смертельно загрозливо їх перевищити. От епідуральні дози бупівакаїну, левобупівакаїну, ропівакаїну, концентрації, об'єми, дози міліграмів, початок дії і тривалість дії приблизно для дорослих. От тут наведені і настання, тривалість дії з адреналіном і без адреналіна, і максимальні дози анестетики з адреналіном, без адреналіну. Додавання вазоконстриктора дозволяє дещо підвищити максимальну дозу, так як абсорбція буде уповільнена. В Радянському Союзі існували ось такі от рекомендації. Це Пащука і Гільової з їхніх книжечок. І тут бачите найвищу дозу без адреналіну, з адреналіном і абсолютно найвищу дозу з адреналіном, до якого дуже обережно треба ставитися. У дітей всі дози розраховуються на кілограм маси тіла, от дози без адреналіну і дози з адреналіном. Це американські рекомендації дитячих максимальних доз. Ну, взагалі, якщо порівняти максимальні дози в різних країнах, вони досі різняться, інколи суттєво різняться. Ну, дитячі дози місцевих анестетиків теж різних. Зазвичай дотримуються от таких от доз при центральних блокадах. Ну, центральними можна назвати епідуральний там і паравертебральний, можливо. Ропівакаїн 2 мг, концентрація 0,2%, бупівакаїн 0,25%, не перевищувати дозу 1,7 мг на кілограм. Тут наведена швидкість введення дозволена інфузія чи при катетерних методиках. При блокадах верхніх і нижніх кінцівках рекомендовані дози бачити 5-1,5 мг на кілограм. Але міжфасельні блокади, які зараз стають досить такими модними, це блокади в основному на тулубі, при яких площа абсорбції досить велика, тому ризик системної дії досить високий, і бачите максимально дозволені дози два рази менше, ніж при блокадах на кінцівках. Одна із останніх книжок з оригінальної анестезії – це книжка Хаджича. До речі, там є розділ оригінальної анестезії у дітей. От для дітей от максимальні дози і тривалість наводять ось такі Хаджич. Ну, досить важко орієнтуватися, але для такого грубого орієнтуру можна взяти правило трійка, сімка, туз. От абсолютно максимальні дози з додаванням адреналіну. 3 мг на кілограм для анестетик тривалої дії. Це тетракаїн, лікаїн, бупівакаїн, левобупівакаїн, ропівакаїн. 7 мг на кілограм для анестетик середньої дії. Лідокаїн, мепівакаїн, прилокаїн, артікаїн. І 11 мг на кілограм для новокаїну і хлоротилокаїн. Але всі ці рекомендовані максимальні дози не враховують особливості кожного пацієнта, його супутню патологію, місце введення. Тому кожного разу треба індивідуально підходити до підбору дози анестетика, враховуючи усі ці моменти. От тут наведено, при яких локаціях введення більше в крові концентрація місцевого анестетика і при яких досить низькі. Андрія Анатолійовича Альбукрінова, гадаю, знаєте всі, особливо дитячі анестезіологи, досить авторитетна людина в анестезіології України і особливо в регіональній анестезіології, це ас регіональна анестезія.
І він придумав такий от алгоритм монограми. Запатентували, я там теж в співавторах стою. Досить легко користуватися, можна собі роздрукувати, мати на робочому місці. Тут наведені назви і концентрації місцевих анестетиків різних. Тут в колонці маса тіла пацієнта від 1 до 10 кілограмів для маленьких дітей. І тут максимально дозволений об'єм такого розчину. Якщо ви візьмете анестетик, який обрали, і отак от лінейки з'єднаєте з масою тіла пацієнта, то там, де ваша лінейка перетинає цю середню лінію, то буде мілілітри максимальної дози даного анестетика. Ускладнення від місцевих анестетиків. Їх можна поділити на такі от групи. Локальна токсичність. Місцеві анестетики токсичні для м'язів, є поняття нейротоксичності і артротоксичності. Системна токсичність, системна дія місцевого анестетика і алергічні реакції у вигляді або дерматиту, найчастіше нанококаїн, і анафілаксії, що буває вкрай рідко. Коли ви ввели місцеві анестетики, отримали певні небажані ефекти, буває зазвичай важко орієнтуватися, а щось з пацієнтом сталося. Для швидкого орієнтиру можна рекомендувати от такі речі, наприклад, як часто зустрічається, найчастіше зустрічається інтоксикація місцевого анестетика, його системна дія. На другому місці досить часто можлива інтоксикація адреналіну, особливо практиці стоматолога. І дуже рідко казуїстична лікар, це буде анафілактична реакція. Перші скарги. При інтоксикації місцевого анестетика з боку нервової системи це запаморочення. При інтоксикації адреналіну на серце це серцебиття. І при анафілактичному шоці це буде задуха. Утруднення дихання. І найяскравіші ознаки при інтоксикації це конвульсії. При інтоксикації адреналіна блідість шкіри тремтіння і при анафілаксії набір і ценоз. Є ще такі рекомендації стосовно діагностики реакції на місцеві анестетики. Якщо місцевий анестетик попав до судин, то будуть миттєві конвульсії і серцеві аритмії. Якщо ви ввели не в судину туди, куди треба, або перевищили дозу, то за 5-15 хвилин поступово буде розвиватися картина, спочатку дратівливість можливо, а потім будуть і конвульсії. Якщо це реакція на вазоконстриктор, там буде тахікардія, гіпертензія, відчуття страху, головний біль, може бути. Ну, вазовагальні реакції, які не пов'язані з місцевим анестетиком, теж трапляються. Швидше там буде брадікардія, гіпотензія, блідість і зомління. І при анафілаксії, гіпотензія, бронхоспазм, пропивниця, мабер і сверхіш. Для стоматологів існують карпульні форми місцевих анестетиків. І кожна така карпула містить сам місцевий анестетик, вже доданий вазоконстриктор і якийсь консервант-стабілізатор. Вазоконстриктор додається до розчину місцевого анестетика з метою звуження судин місця введення анестетика для того, щоб уповільнити абсорбцію анестетика до крові. Зазвичай це адреналін, може бути норадреналін, може бути і карбадрін. Консерванти-стабілізатори, які додаються до місцевого анестетика, це парабен, метилпарабен, пропілпарабен, може бути сульфіти, може бути етилендіамін, тетраоксисна кислота. Тут наведені карпульні форми препарати артікаїну для стоматології, і ви можете бачити вазоконстриктори, які до них додані. Адреналін, наприклад, стандартна концентрація 1 на 200 тисяч, але тут є препарати 1 на 100 тисяч. І бачите от метилпарабен у складі ультракаїну, сульфіти в багатьох препаратах, і ЕДТА, і ПАЖ препарату. І інші аміноаміди для стоматології. І тут бачите концентрацію вазоконстриктора досить високу. 1 на 50 тисяч, 1 на 24 тисячі. Тобто в стоматології дозволено перевищити концентрацію вазоконстриктора
тому що вони вводять дуже маленькі об'єми місцевих анестетиків. Це ампульні форми амінофірів в стоматології. Вони зазвичай не містять вазоконстриктор. Додавання вазоконстриктора Брауна ще називав локальним турнікетом, хімічним турнікетом. Знижує локальний кровообіг, через це знижує рівень анестетика в крові, знижує ризик системної токсичності, ну і продовжує тривалість анестезії. І попутно ще зменшує кровоточивість інфільтрованої ділянки. Але інколи цей вазоконстриктор може дати системну свою дію, тобто інтоксикацію адреналіном. В Сполучених Штатах Америки цей стан так в лапках називають дантистська алергія, тому що найчастіше зустрічається в стоматологічній практиці, і коли вони це бачать, вони думають, що це алергічна реакція. Ну, клініка для анестезіолога, я думаю, вона відома, дії адреналіну. Скільки потрібно адреналіну? Стандартна концентрація 1 на 200 тисяч, тобто 1 грам сухої речовини адреналіну має бути на 200 тисяч мілілітрів анестетика. Якщо його так зменшити до якихось об'ємів, які можна так уявити собі, то буде одна крапля з внутрішньом'язової голки на 10 мілілітрів анестетика. Якщо я розвожу анестетик в стерильній баночці, наприклад, я знаю, у мене там 100 мілілітрів там анестетика, я беру маленький шприц адреналін і крапаю туди 10 крапель, а потім перемішую. Якщо ми перевищуємо концентрацію, то це може дати системний ефект. На жаль, деякі лікарі нехтують цією концентрацією адреналіну. Такі трагічні випадки в Україні вже були, коли лор-хірурги захотіли, щоб менше кровило при операціях на перетинці носа, при септопластиці, і додавали до місцевого анестетика ампулу адреналіну, що закінчилась фібриляцією шлуночків і, на жаль, смертю на столі. Надання допомоги при таких випадках. Якщо це невеличка доза адреналіну, то потрібно заспокоїти пацієнта, чесно йому сказати, що це пов'язане з адреналіном, який доданий до місцевого анестетика. Зазвичай за декілька хвилин воно нормалізується. Ну, в тяжких випадках, можливо, буде потрібні антигіпертензивні ліки, адреноблокатори. Є ситуації, коли вазоконстриктор абсолютно протипоказаний. Це французькі дані. Тут перелічені проблеми там, з серцем, з аритмією різні, стенокардія, інфаркт міокарда протягом останніх 3 місяців, гіпертензія злоякісна, яка погано корегується ліками, гіпертиреоз, пухлини наднирникових залів. Зверніть увагу на останній пункт, пацієнти, які приймають інгібітори моноамінооксидази. Активність цього ферменту відновлюється протягом місяця-півтора після відміни цих інгібіторів. І у таких пацієнтів навіть ті мізерні дози адреналіну можуть викликати серйозний побічний ефект. Тому їм треба вводити анестетики без вазоконстриктора. Ну, є ще протипокази, залежно від ділянки операції. Ну, такий віршик, щоб легше запам'ятати. Fingers, nose, penis, toes. Тобто такі дистальні частини, де адреналін може викликати некроз. Є, правда, певна дискусія стосовно таких протипоказів. Деякі кажуть, що це актуально для пацієнтів тільки з хворобою периферичних артерій, але подивіться на цю ситуацію. Дворічна дитина, якому оперували фімоз і проводили циркулярну інфільтрацію підшкірну двовідсотковим лідокаїном з епінефрином 1 на 200 тисяч, на 5-й день після операції прийшов з таким от некрозом до хірурга. То все ж таки дотримуватись цих протипоказів, можливо, варто. Пацієнти, які споживають кокаїн, амфетаміни,
Побічна дія цих препаратів, вона досить серйозна, і додавання вазоконстриктору може у них викликати серйозні побічні ефекти у вигляді там некерованої гіпертензії, тахікардії, там фібриляції, ішемії міокарда. Тому дуже обережно з такими пацієнтами, у них теж краще без вазоконстриктора. Поговоримо трохи про проблему алергії на місцеві анестетики. Ну, я зазвичай кажу, що це як Баба-Яга, або Дід Бабай, або НЛО, тому що ніхто ніколи не бачив, а всіх лякають. Особливо стоматологів залякали бідних так, що вони деякий час взагалі боялися місцеві анестетики вводити. Якщо взяти реальну частоту виникнення алергічних реакцій при введенні місцевих анестетиків, то виходить один випадок на 2-2,5 мільйона введень. Це усіх місцевих анестетиків, усіма спеціалістами і в різні ділянки. Колись ми протягом 3 років в Харкові в одній стомат-поліклінік спеціально аналізували всі місцеві анестезії, так шукали ті алергічні реакції, проаналізували їх більше ніж 112 тисяч анестезій і жодного випадку алергії не знайшли. Тому це більше така видумана проблема, але до вас приходять пацієнти, які кажуть, я от алергію маю на все, нічого не переношу, а вам треба все ж таки місцевий анестетик ввести, як поступати з такими пацієнтами. На сьогодні є 916 наказ по алергічних реакціях по анафілаксії, там розписані розумні кроки, які треба дотримуватися. Ну, загалом, розумно дізнатися у цих пацієнтів, а як протікала ваша алергія на місцевий анестетик, попросити описати симптоми і що з ними далі відбувалося. І найчастіше вони вкажуть такі симптоми, які зовсім не схожі на алергію. Бажано спитати на алергію на сонцезахисні засоби, косметику. Вони зазвичай містять такі самі консерванти, як місцеві анестетики. Ну, є такі анестетики, які не містять, наприклад, метілпарабен з позначкою MPF. Вони підходять для спеціально створених для алергіків. Ну і за допомогою тестів можна їх виявити. Якщо один анестетик не підходить, можна підібрати інший. В першу чергу треба виключити алергічні реакції на антисептики, антибіотики, на латекс, це каучуковий білок, склади гумових виробів, це величезна проблема сьогодні, особливо серед медичних працівників. Цією проблемою займалися декілька центрів, в тому числі в Сиднії, в Австралії. Спеціально був створений центр анестетика, алергічний центр. Вони займалися тими пацієнтами, які приходили і казали, у мене є алергія на місцеві анестетики, я йду от на операцію, наскільки безпечно мені можна ввести місцеві анестетики. І цей Фішер і Боуі опублікували от таку статтю в 97-му році і описали результати роботи цього центру за 20 років. За 20 років 208 пацієнтів, які згадували такі алергічні реакції, звернулися до них. Тільки 4 пацієнти серед них мали справжні алергічні реакції. Ну, класична книжечка анафілактичної реакції при анестезії інтенсивної терапії Леві вказує, що алергічні реакції становлять 1%. Не більше 1% усіх несприятливих реакцій на місцеві анестетики. І от результати роботи Фішера-Бої. Проаналізували дані 208 пацієнтів. І бачите, 193 пацієнта у подальшому абсолютно без ускладнень перенесли місцеву анестетику без анестетиками без консервантів. У 2 пацієнтів тест був позитивним у першому розведенні на вказаний анестетик, підібрали їм альтернативні інші місцеві анестетики. Лише одному пацієнту не підходили декілька анестетиків, на які робили проби. І цей пацієнт раніше мав анестезію антигістамінним препаратом. Цього разу він обрав загальну анестезію.
Найчастіші симптоми, які описували ці пацієнти в цьому дослідженні, це втрата свідомості, набряки, шкірні прояви, диспнея і судоми. 98 пацієнтів описували психотичні реакції, тобто завагання, колапси, диспнея, різні неврологічні симптоми. І найчастіше ці психотичні реакції виникали у стоматолога. 43 пацієнта, от таких от з психотичною реакцією, вони тестували з фізрозчином. Вони не казали, що вони вводять, вони казали цим пацієнтам, добре, ви там маєте тяжку реакцію, і під'єднували і енцефалографи, і кардіографи, і міографи, і казали, ну зараз ми вам будемо ставити от пробу на місцевий анестетик, і подивимось на вашу реакцію. І вводили 2 мл фізрозчину внутрішнім язерем. І 11 з них давали точно таку реакцію, яку вони виписували на місцевій анестетик. 18 ще більш виражену реакцію. Вони були судоми, вписувалися, укапувалися і втрачали свідомість. Вони їх приводили до тями і казали, вибачте, ми вам ввели фізрозчин і ви дали таку саму реакцію. Тобто ваша реакція не пов'язана з місцевим анестетиком, вона чисто психотична. І практично всім пацієнтам далі вводили місцеві анестетики без пригод, але, здається, двоє серед цих пацієнтів подали на них в суд. Інколи пацієнти носяться свої алергії, і вони сказали, ну як це, у мене була така тяжка реакція, і ці двоє кудись його діли. Оцю їхню статтю я переклала російською «Мнімая алергія на місцеві анестетики» і опублікувала в журналі «Стоматолог» ще у 2007 році. 12 років я працювала з стоматологами, і мені здається, за цей час мені вдалося все ж таки трішечки вплинути на їхню думку стосовно алергії на місцеві анестетики. Є багато ліків, які мають місцеву анестетичну дію. В першу чергу це дінедром. Ну і промедол, наприлін, аминозин, дексаметазон. Тобто, якщо ви потягнете за язика старих лікарів, особливо стоматологів, вони знали, алергікам вони найчастіше робили, наприклад, дімедролом місцевої анестезії. Місцеві анестезіки, їм присвоюється сила дії і токсичність, це такий коефіцієнт, порівнюється з новокаїном, який береться за одиницю, і ви бачите, чим більша сила дії, тим більше і токсично звернути увагу на артікаїн. При тому, що він 5 разів сильніший за новокаїн, всього 1,5 рази токсичніший за новокаїн. Системна дія місцевого анестетика. Вони впливають на багато різних систем, блокують генерацію проведення імпульсу усіх узбудливих тканинах, спинний мозок, спинномозкової корінці, периферичні нерви, скелетні м'язи, міокард, головний мозок. І при сумісному введенні двох місцевих анестетиків токсична дія підсумовується. На серцево-судинну систему місцеві анестетики пригнічують автоматизм серця, продовжують тривалість спонтанної деполяризації, зменшують тривалість рефрактерного періоду, і високі дози пригнічують також скоротливість і провідність міокарду. Дія місцевих анестетиків на міокард, вона опосередкована як і прямою дією на мембрани кардіоміоцитів, блокують там натрієві канали, так і пригніченням активності вегетативної нервової системи. Розслаблення гладких м'язів артеріолу викликає дилатацію судин і знижує артеріальний тиск. Кардіотоксичність різних місцевих анестетиків, вона досить різна. Ми пам'ятаємо, що лідокаїн ми використовуємо як антиаритмічний препарат при шлуночкових та хіаритміях. Але якщо аритмії, наприклад, викликані тим же бупівокаїном, то при таких аритміях лідокаїн не можна вводити. Бупівокаїн досить токсичний для міокарду, знижує артеріальний тиск, викликає аритмії, авоблокади і фібриляції, які дуже важко піддаються лікуванню. Дія кокаїну, вона взагалі не схожа на інші місцеві анестетики, він пригнічує зворотне захоплення норадреналіну в синапсах симпатичної нервової системи. І це проявляється артеріальною гіпертензією, шлуночковими аритміями, тахікардією. І кокаїн сенсибілізує міокард
на фоні інгаляційних анестетиків, тому не можна його використовувати на тлі пелотанового наркозу. І викликане кокаїном арітмії лікуються адреноблокаторами, антагоністами кальцію. І при аплікації на слизову і на шкіру кокаїн викликає звуження судин. Тут експериментальні дані, небажані серцеві прояви від бупівокаїну і лідокаїну. І ви бачите, що бупівокаїн набагато страшніший в плані системної дії на міокард, ніж лідокаїн. Система дихання. Місцеві анестетики розслаблюють гладку мускулатуру бронхів. Дуже часто лідокаїн використовують для зняття бронхоспазму, наприклад, і внутрішньовенно, і ендотрахеально, і у вигляді загрудинних паратрахеальних блокад. Лідокаїн, коли діє системно на центр дихання, пригнічує гіпоксичний драйв, тобто може привести до апної. Центральна нервова система, вона дуже чутлива до токсичної дії місцевих анестетиків. Ранні неврологічні симптоми можуть бути у вигляді оніміння навколо рота, парестезії язика, запаморочення, можливо, шум в вухах, порушення зору. Спочатку може бути деяке збудження ЦНС, це пов'язано з вибірковим вальмуванням інгібіторних впливів. А потім вона змінюється депресією, сплутаною мовою, запаморочення, втрати свідомості і таким патогномічним симптомом для інтоксикації місцевими анестетиками є клонічно-тонічне судомне. Скелетні м'язи. Внутрішньом'язове введення місцевих анестетиків може викликати міотоксичний ефект. Він найбільш виражений у бупівокаїну, найменше у лідокаїну і новокаїну. Це відбувається внаслідок такого надмірного скорочення міофібрил, після чого розвивається літична дегенерація з набриком і некрозом, і регенерація може тривати більше місяця. І одночасне введення стероїдів і адреналіну погіршує такий міотоксичний ефект на місцевих анестетиків. Бупівокаїн спочатку був дозволений в концентрації 0,75%. В 69-й рік була описана смертність плода при парацервікальній блокаді таким розчином бупівокаїну, інцидентність 1 на 900. 79-й рік була стаття про смерті від бупівокаїну і припинили випуск 0,75%. І заборонено для парацервікальних і внутрішньовенної регіональної анестезії. До речі, ропівокаїн теж заборонено для таких блокад. Ліпідний порятунок. 98-й рік. З'явилися дані експериментальні на тваринах, які свідчили про те, що ліпідні емульсії можуть бути антидотом місцевих анестетиків при інтоксикації ними. 2006 рік. Вже два випадки спасіння пацієнтів. Створюється спеціальна група експертів. 2007 рік. Сайт британських анестезіологів. З'являються рекомендації щодо лікування інтоксикації місцевими анестетиками з застосуванням ліпідних емульсій в 2013 році, резолюцію, яку приймає і Асоціація анестезіологів України. Ось така укладка. Літр ліпідної емульсії, шприци великого об'єму, канюлі широкі, крапельниця і чек-ліст, покрокова інструкція має бути у всіх локаціях, де вводиться місцеві анестетики, особливо токсичні, такі як бупівокаїн, левобупівокаїн, ропівокаїн. Останні рекомендації американські 2017 року, що нового там з'явилося? З'явилися дещо нові гіпотези стосовно механізму дії ліпідних емульсій. Інцидентність дещо менше, але все ж таки це трапляється таке ускладнення. З'явилася тенденція дещо до пізніших проявів протягом години після введення місцевих анестетиків.
Це, скоріш за все, пов'язане з широким застосуванням УЗІ-локації, при якому практично зменшується ризик інтравазального введення, і місцева інфільтрація з повільною абсорбцією теж дає дещо пізніший початок симптомів. Ну і катетерні методики розвиваються, і тривалі інфузії післяопераційному періоді теж дають прояви інтоксикації дещо пізніше. Серед чинників ризику розвитку такої інтоксикації називають малих дорослих, тобто менша м'язова маса тіла, саркопенія. Все частіше виникають позашпитально і все частіше в руках не анестезіологів, тому що місцеві анестетики вводять багато різних спеціалістів. Стосовно гіпотези до ліпідного змивання, сьогодні говорять ще про ефект човника, кардіотонічний ефект ліпідних емульсій і ефект посткондиціонування, перервання пошкодження від ішемії реперфузії. Ефект човника означає, що ліпідні емульсії транспортують місцевий анестетик від високоперфузованих органів до низькоперфузованих. Ознаки з боку центральної нервової системи, вони можуть бути і слабкими, і нетиповими, і взагалі відсутніми. Можуть бути огляди як збудження, так і пригнічення, і може бути далі неспецифічними. Ознаки з боку серцево-судинної системи, вони якраз більш загрозливі, від них якраз і помирає пацієнт, і вони можуть бути єдиним проявом тяжкої інтоксикації місцевими анестетиками. Спочатку зазвичай починається з гіпердинамічної реакції, гіпертензія, тахікардія, шлуночкової аритмії, а потім прогресивна гіпотензія, брадікардія, асистемія, блокади різні, може бути торсадис, депоентис. І пацієнти під седацією можуть просто не сказати про перші симптоми такої інтоксикації. Тут наведений спектр проявів з боку серцево-судинної системи, і ви можете бачити дуже різні прояви. Найчастіше це брадікардія і асистолія. І при перших ознаках, будь-яких перших ознаках інтоксикації місцевим анестетиком потрібно вводити ліпідну емульсію. Адреналін при таких випадках, якщо зупиняється серце, при серцево-судинній реанімації, бажано взагалі не вводити, якщо потрібно вводити, наприклад, для лікування гіпотензії, то в дуже маленьких дозах, не більше ніж 1 мікрограм на кілограм маси тіла. І тривалий час моніторувати треба. Пропофол не слід вводити, особливо якщо у пацієнта є нестабільна гемодинаміка. І нових рекомендаціях рекомендовані от такі от дози, які тут наведені. Перші дози, хоч болісним, хоч швидкої інфузії, і далі, як його продовжувати. В книжці Хаджича теж в розділі дитячих регіональних блоків теж наведені прояви системної токсичності місцевого анестетика і рекомендації стосовно застосування ліпідної емульсії. От тут наведена швидкість введення болюсів і далі інфузії. Важливо пам'ятати, що інтоксикація бупівокаїну, на відміну від лідокаїну, спричиняє тяжкі шлуночкові екстрасистоли. Адреналін теж їх спричиняє, тому введення адреналіну або мінімальної дози, або краще зовсім не вводити, якщо причиною такої спинки є бупівокаїн. Ну і інтоксикація місцевим анестетиком може проявитись будь-коли, будь-якими анестетиками. Я особисто бачила інтоксикацію і новокаїном, де було введено 4 грами новокаїна, і лідокаїном 2 грами лідокаїна. Емульсія будь-яка має бути введена одразу ж, і пропофол не замінить розчин емульсії. І при зупинці серця починає масаж, чистий кисень, і без масажу
звичайно, та емульсія не буде діяти, тому що його треба ще дістати до коронарних артерій. Ад'юванти. Коли ми застосовуємо ад'юванти, тобто додаємо до місцевого анестетика різні інші ліки, ми розраховуємо на механізм дії, на різні канали, на різні рецептори, які знаходяться від шкіри до спинного мозку, до ствола мозку, які приймають участь в патофізіології полю. Отут наведені перелічені ад'юванти, які застосовуються для інтратекальних блокад, але особливо для інтратекальних блокад треба пам'ятати, що препарат має бути дозволений для такого введення за інструкцією, тому що для інтратекального введення потрібна вища ступінь очистки препарату, деякі там консерванти, стабілізатори не можна туди вводити. От ад'юванти для епідуральних блокад, і ось ад'юванти для периферичних блокад. Мета додавання ад'ювантів при провідниковій анестезії – це прискорення настання анестезії, збільшення тривалості, підвищення щільності якості блоку і зниження токсичної дії місцевого анестетика. Ну, звичайно, є і ризики з ад'ювантами. Сам по собі ад'ювант може бути нейротоксичним, може бути місцеве подразнення від нього, ну і системні побічні дії, такі як нудота, блювання, брадіча, тахікардія, гіпо чи гіпертензія і інше. Ад'ювант може погано розчинюватися місцевому анестетику. Ну і дороговизна має значення, і можна помилитися з дозами ад'ювантів також. Ось бачите місця дії різних ад'ювантів. Вони впливають як на процес трансдукції на рівні периферичних аферентів, як на процес трансмісії, проведення больового імпульсу з периферії до центру, і на процес модуляції, особливо на рівні спинного мозку. Ну, деякі ад'юванти можуть спровадити системну дію, впливаючи на процес перцепції. Опіоїди у вигляді ад'ювантів. Опіоїдні рецептори, вони є усюди в організмі, особливо нервова система, починаючи з рівня периферичних нервів і навіть на слізових оболонках вони є. Ну, на сьогодні розглядають мю, капа і сігма опіоїдні рецептори. Тут наведені їхні місця розташування. Морфін, взагалі, це перший алкалоїд, виділений у чистому виді в 1804 році, і за 40 років він уже був введений до нерва, що місцевих анестетиків не було, але він був введений. І він був першим опіоїдом, застосованим інтратекально, 1900 рік, і перший з опіоїдів застосований епідурально, 79 рік. І дає багатогодинне знеболювання від малих доз епідурально до 3 мг, спінально до 0,1 мг. Але є загрозливі побічні ефекти нейроаксіального морфіну. Це відтермінована апноя. Інцидентність – один випадок на 500. Дуже часто до 50% буває страшний свербіж і до 38% буває такий губний герпес. Тут наведено механізми розвитку того свербіжу від нейроаксіального морфіну. Якщо є бажання, в цих джунглях можете погуляти, поковирятися. Але якщо нейроаксіально введений морфін, він водорозчинний, плаває, тому має бути ретельний моніторинг стану пацієнта. Ось американський протокол, як треба наглядати за такими пацієнтами. Обов'язково має бути канюльована вена. Шприц з набраним налоксоном має стояти біля ліжка. Пульсоксиметрія постійна, регулярний підрахунок частоти дихання. І при появі нудоти, свербіжу, брадіпної, негайно треба внутрішньовенно ввести налоксон. І це все забезпечує медсестра, яка отримує, мабуть, кращу зарплатню, ніж наші лікарі. Фентаніл – спінальна і епідуральна. Це гіпофільний опіоїд, тому швидко фіксується і діє
на рівні тих сегментів, ближче тих сегментів, де вона введена. Дія не тривала. Що є дивним, концентрація в крові фентанілу після введення його епідурально і внутрішньом'язово, вона однакова. Тому є велике питання, а як вона діє? Міраксіально чи через кров? Дуже рідко буває нудота і блювання, дуже часто легенький свербіж, якщо не спитати так, прицільно пацієнта, може не згадати. Фентаніл переневральна. Вона дещо пролонгує блокаду до однієї години. Ну, особливих переваг вона не має. Побічні дії в вигляді седації, брадікардії, гіперкапнії будуть більш вагомі, ніж його перевага. Трамадол переневральна. Це слабкий опіоїд центральної дії. Має слабку дію на мю та кап-рецептори. Діє на моторне ноцицептивне волокно, подібне до місцевого анестетика. Ну, результати досліджень досить суперечливі, переважно негативні. Особливо з місцевими анестетиками тривало дії, тому, можливо, і не варто. Бупринорфін перинапральна. Це дуже ліпофільний, частковий опіоїдний агоніст мю-дельта рецепторів. І є така група рецепторів ОРЛ-1. Бупринорфін блокує натрієві канали, подібно до місцевих анестетиків, має антигіпералгетичну дію, але побічно діє нудота блювання, ну і апоптоз клітин. Література рекомендує перинавральну бупринорфін для надійної пролонгації блокад периферичних нервів, але лише з мультимодальною профілактикою нудотою. Треба уникати у пацієнтів з нудотою в анамнезі. Бупринорфін має дуже високу ліпофільність, дуже щільно фіксується до рецепторів. Він має феномен стелі для депресії дихання, але не має стелі для регіональної аналгетичної дії. Досить дешевий вітчизняний препарат доступний, досить безпечний. За ліпофільністю він перевищує фентаніл і суфентаніл. Системно введений бупринорфін може мати стелі ефекту, але як ад'ювант такої стелі немає. Блокада може бути пролонгована аналгетичною дією до 2-3 діб. І бажано не перевищувати переневральну дозу 1 мікрограм на кілограм. При вищих дозах частіше зустрічається нудота і блювання. Що дивно, при епідуральному інтертекальному введенні у якості ад'юванта до 4 мікрограм на кілограм блювання не зустрічається. Одна ампула містить 300 мікрограм. Ну і висновки щодо опіоїдів у якості ад'юванта. Популярний на заході спінальний морфін, на жаль, досить загрозливий в наших умовах, тому що ми ще не навчилися належно моніторувати стан пацієнта. Аналгезія від ентротекального фентанілу починається за 10 хвилин, триває 1-1,5 години. Найтривалішу, найбезпечнішу післяопераційну регіональну аналгезію провідникову епідуральну спінальну забезпечує бупринорфін. Альфа-2 адреналінемітики, ад'юванти. Пам'ятаємо, що ці рецептори знаходяться на тормозних, несхідних шляхах болю спинного мозку. Найдешевший варіант – це клонідин, він продовжує аналгезію, покращує сонний транспорт органел, але може посилювати гіпотензію. З іншого боку, запобігає ознову після міраксіальних блокад. Ну і дорожчий варіант – сучасний препарат цієї групи – дексмедетомідін. Тут наведені дози клонідіну і дексмедетомідіну для інтратекального і для епідурального введення. Клонідин перинефральна – один із найпоширеніших ад'ювантів. Він діє також на периферичні нерви, тобто на гіперполяризацію цих от каналів, діє на волокна Сі,
значно сильніше, ніж невалютна альфа. Ну, побічна дія, якщо доза вища, ніж 100 мікрограм, може бути викликати брадікардії, гіпотензії, седації, зомління. Там література досить суперечена лише стосовно перинатального введення клонідіну. Тому, можливо, не дуже рекомендовано, тому що через загрозу побічних ефектів переваг не так уже і багато. Дексметотомідін перинатурально. У нього афінітет до альфа-2-адренального рецептора у 7 разів вищий, ніж у клонідіну. Також блокує оці рецептори гіперполяризації. Побічна дія також може бути в вигляді брадікардії, гіпотензії. А з іншого боку, він може бути нейропротектором у суміші з лідокаїном і бупівокаїном і знижувати кардіотоксичність бупівокаїну. Збільшує тривалість в середньому на 284 хвилини введення перинатурально, доза 1 мікрограм на кілограм. І безпечно вводити пацієнтам, у яких легко можна підкоригувати брадікардію, гіпотензію. І, можливо, корисний у суміші з левобупівокаїном, ропівокаїном і бупівокаїном. Інгібітор холінстрази неоспірмін, прозерін, адювант. Нейроаксіальний, тут багато сайтів, де є ці рецептори, які можна розраховувати на дію. Він може підсилити дію адюванта клонідіну, може запобігти гіпотензії від клонідіну місцевого анестетика, але цей ефект проявляється десь за півгодини, можливо, через те, що ці ацетилхолінові рецептори спинного мозку знаходяться глибше, поки він добирається дальній час. Бензодіазепін мідазолам теж використовують як адювант нейроаксіальний, він діє на ГАМК-рецептори. І при провідниковій анестезії є роботи, які говорять про те, що покращує анестезію, наприклад, плечового сплетення, але більше все ж таки робіт по нейроаксіальної анестезії. Але виявлена ентротекальна нейротоксичність мідазолама, тому дуже таке стримане відношення до цього адюванта. Антагоністи NMDR-рецепторів кетамін, 90-х роках мепропетровську застосовували його епідурально, але публічна дія у вигляді сонливості і галюцинації загрожує. Інший антагоніст NMDR-рецепторів магній. Збільшується інтерес до магнію в якості адюванту. Він блокує NMDR-рецептори, блокує ці рецептори CNS на периферії, у шкірі та м'язах, знижує збудливість периферичних нервів і допомагає місцевому анестетику підвищити поріг збудження А-бета-блока. При спінальній анестезії, як внутрішньовенне введений магнезій при, на тлі спінальній анестезії, а також додано до інтертекального місцевого анестетику, наче подовжує спінальну анестезію, покращує післяопераційне знеболювання. При блокаді периферичних нервів магній також забезпечує швидке настання акінезії, продовжує аналгезію, знижує післяопераційний біль і потребу в опіоїдах, але дозу 250 мг важливо не перевищувати. І внутрішньовенна регіональна анестезія з додавання магнію з місцевим анестетиком може покращити якість цієї анестезії. Але стосовно магнії, останні огляди все ж таки пишуть, що потенційна нейротоксичність і побічні висновки периферично введеного магнезію не досліджені адекватно. Клінічна ефективність можлива при нижчих дозах, щоб уникнути побічних ефектів у вигляді недотику та полювання. Глюкокортикоїди як адюванти. Дексаметазон, бетаметазон, тріамцинолон. Це потужний протизапальний препарати. Дексаметазон має потужну глюкокортикоїдну дію, мінімальну мінералокортикоїдну дію.
при введенні перинатуральної знижує активність цього волокна через пряму дію на глюкокортикоїдні рецептори або через інгибіцію калієвих каналів. Ну і системне запаляння теж не виключається. Набагато продовжує ефект місцевого анестетика аналгезію. Якщо з місцевими анестетиками середньої дії на 233 хвилини, тривало на 488 хвилин. Але достатня доза 4 мг, підвищення дози до 8, вона не покращує цей ефект. І схоже на те, що дексаметазон ще профілактує післяопераційному дотублювання. Цікаве дослідження перинатурального введення дексаметазону додавання до ропівокаїну. Якщо в якості ад'юванта введено, або на тлі такої блокади введений системно дексаметазон, однаково продовжував аналгезію після такої блокади. Тому є велике питання, як вона діє системно чи все ж таки місцево. Дексаметазон інтратекально використовують теж, наприклад, публікація професора Ткаченка із Києва, де інтратекально до при кесаревому розтині вони додають 4 мг дексаметазону і пишуть, що вона покращує якість спінального блоку. Але пам'ятаємо, що дексаметазон має дещо лужну реакцію, розчин дексаметазону, і при додаванні до ропівокаїну може утворюватися такий от осад, тому на сьогодні не рекомендують його додавати до розчину ропівокаїну. Така ситуація може виникати і з бупівокаїном, і з лівобупівокаїном. Ну, додавання соди, ми про нього трошки поговорили, от співвідношення. І пришвидшує початок настання блоку, менше біль під час ін'єкції, швидше настає блок, корисно з лідокаїном, непівокаїном і, можливо, не варто бупівокаїном, ропівокаїном, лівобупівокаїном через утворення осаду. Дякую вам за увагу. За цією адресою ви можете знайти багато корисної інформації з нашої спеціальності. Можете зайти через адресу, можете зайти через QR-код. Це авторський сайт Володимира Сергійовича Тисенко. Можете знайти багато інформації. Дякую за увагу.